Ми усім серцем і душею в Нідерландах з вами, і ми би хотіли дуже вам допомогти. Зараз я покажу свою презентацію на екрані. Якщо раптом виникнуть якісь проблеми, напишіть, будь ласка, в чаті, якщо я дуже швидко буду говорити, наприклад. Чи бачите ви мою презентацію, Тетяно, чи все видно? I'll continue. Так, все видно, тоді буду продовжувати. Сьогодні я буду розповідати про переживання тяжкої втрати. Коли ми горюємо, коли ми когось втрачаємо, нам потрібно по-новому пізнати і світ, і себе, бо ми вже не та людина, якою ми були до втрати. І ми робимо це по-своєму. З одного боку, горювання – це дуже індивідуальний процес. І ось, наприклад, розщеплення може відбуватися. Але ви, як медіатор, могли помітити, що люди горюють по-різному. Але попри це є також і універсальні речі, які можна виокремити, які досліджувалися. І це допомагає провести людину крізь переживання втрати. І сьогодні я хотіла би вам трошки розповісти про те, як відбувається переживання втрати, що впливає на процес горювання. Поділюся теорією, поведінкою, яку можна помітити в людях. А особливо зважаючи на ситуацію, в якій опинилися ви, коли і ви переживаєте стрес, і ті, з ким ви працюєте в стресі. Тому що час горювання чи час непевності. І я розповім вам, як можна зробити все, що можна в такій ситуації зробити. І, власне, Маслов, я певна, що ви про нього чули, тому що він часто згадується, і ми знаємо такі базові речі, що в першу чергу потрібна безпека, потрібен дах над головою, потрібна їжа. І зараз уже нові теорії свідчать про те, що внизу піраміди Маслоу також знаходиться інтернет. Але наше життя вибудовується саме так, за цим принципом. І якщо безпеки немає, людина не може розвиватися. І процес горювання може через це ускладнюватися, це проблема. І декілька років тому була аварія, впав літак, люди втратили свої домівки, втратили життя, і ми підтримували людей, намагалися їх провести через втрату. Але що їх цікавило, чи моя близька людина жива, де я сьогодні ночую, де їжа. Тобто вони не могли пройти процес горювання. І як ми можемо допомогти? І хоча іноді, можливо, тяжко дуже провести через досвід втрати, чи то втрата близької людини, життя, чи інші втрати, тим не менше я розповім вам про базові такі речі. Розкажу, як працює стрес і чому важливо допомагати людям, які горюють, коли вони також і в стресі. Про травму також буду говорити, тому що травма може обмежити те, як ми функціонуємо, як ми працюємо. І також хочу допомогти вам зрозуміти те, що ви можете зробити, і як допомогти людині, тому що це ж ваше завдання, але попри те, що і ви самі в стресі, ви ще хочете допомагати іншим. Горювання – це процес, який завжди відбувається після втрати. І втрат може бути дуже багато різних. Можна втратити близьку людину в результаті смерті, але можна втратити людину
тому що ваш чоловік лишився вдома в своїй країні, але ви з дітьми мусили виїхати за кордон. Лишаєте близьку людину кохану і не знаєте, чи ви ще побачитеся. І це величезна втрата насправді. Тут наче й горювати не можна, тому що людина жива, але ви не знаєте, чи ви її ще побачите. І не тільки втрачається тут людина, ви втрачаєте тут відчуття контролю. І це чи не найгірше в горюванні, контролю немає. І в тій жахливій ситуації, в якій опинилися ви, ми бачимо, що родини розділяються. І як я вже казала, одна людина може залишитися, інша виїжджає. Або один підтримує Україну, інший підтримує Росію. Це ж так жахливо, коли ви не можете говорити з близькою людиною, тому що ви настільки один від одного далекі. Це теж переживання втрати. І якщо тут перенести все на ситуацію в Україні, то бачимо, наскільки актуальне питання втрати. Люди в Україні зараз дуже переживають оце відчуття втрати контролю, а нам, людям, потрібно за щось триматися, щось, що давало би нам надію, для чого ми живемо, куди ми йдемо. І коли з'являється таке відчуття безсилля, коли ви не можете змінити ситуацію, це чи не найгірше з того, що може пережити людина? Переживання втрати – це дуже тривалий процес, який може початися тільки, коли ви знайшли для себе нову опору, коли припинилися обстріли, коли ви переїхали в нове місце, коли ви можете сісти і почати думати, що відбулося. Бо інакше процес змін не починається, бо має бути якась опора, щось, на що можна опертися. Бо ж йдеться про самовизначення себе. І якщо світ продовжує навколо нас змінюватися, то щоразу, з кожною зміною у світі потрібно знову змінювати себе. І тут може з'явитися у вас ідея, Боже, що ж я можу тут зробити? Я ніколи нікому не зможу допомогти. Зможете. Але треба пам'ятати, що наші очікування мають бути скориговані, що ми не скільки зможемо допомогти людям повністю пройти через втрату, а лишитися, ось я хотів сказати, лишитися живими, але це не зовсім так, а зрозуміти, як лишитися на плаву, тобто хоч за щось триматися. І всі люди горюють по-різному. У вас може бути дуже близька людина, брати, але втрати ви можете переживати по-різному. Що впливає на процес переживання втрати? Ви підлаштовуєтеся під втрату, відбуваються зміни в різних сферах життя. Це дуже складно, тому що цей процес пронизує все ваше життя. Ніщо не лишається таким, як раніше. Змінюється все. І яким значенням ми наділяємо наші втрати? З теорії ми знаємо, що якщо в процесі переживання втрати людина знаходить якийсь сенс, то за це можна триматися. Якщо людина втрачає домівку і думає, що це жахливо, але нова домівка більша, краща – це певний сенс. І переживання втрати буде геть інакше, якщо ви в бомбосховищі і ви не знаєте, чи вам буде куди повернутися взагалі, тому що тоді не буде сенсу в цьому процесі переживання втрати. І емоційні стратегії, які ми використовуємо – це увага до того, що ще можливе, тобто таке позитивне налаштування, що допомагає пройти крізь процес.
Але людина може зайняти позицію жертви. Ой, я ніколи з цього не виберуся, нічого не допоможе. В процесі переживання втрати це, на жаль, не допоможе. Так що нам потрібно допомогти людям вміти вишуковувати якісь невеличкі позитивні речі, щось таке, чого хочеться чекати, чого хочеться сподіватися. І ті, хто боронять Україну, вони намагаються досягнути того, що змінить Україну. І це теж копінговий механізм. Тому що коли ми щось робимо, нам повертається відчуття контролю. Когнітивна стратегія – це значення, сенс, який ми наділяємо. Я вже про це згадувала. Чоловік, який залишається в Україні, втрачає родину, яка переїжджає в іншу. Але тут з'являється новий сенс. Чоловік хоче, щоб сім'я була у безпеці, хоче врятувати родину. А родина матиме в свою чергу інший сенс у проживанні втрати, в проживанні розлуки з чоловіком, який залишився в Україні. Якщо подивитися на те, як люди переживають різні ситуації, і ви, я впевнена, про це знаєте, механізми копінгу. Я просто не знаю, який у вас рівень знань, так що дуже перепрошую, якщо для когось це буде повторення. Тож, як люди справляються з різними ситуаціями? Є два напрямки, які можна тут виділити, зазвичай кажуть про те, що чоловіки більше схильні до дій, їм хочеться щось робити, хочеться крізь ці всі емоції пройти. А жінки схильні більше говорити про емоції, проживати втрату, відчути емоції. Це дуже такий загальний умовний поділ. І ми можемо детальніше на ньому зупинитися. У Нідерландах у нас є такий список, який допомагає визначити ваш копінговий механізм. Не знаю, чи він перекладений, цей список, але він може бути корисним для того, щоб люди зрозуміли причини своїх вчинків. Сьогодні зранку я спілкувалася з жінкою, і вона розповіла, що чоловік її помер 2,5 роки тому, і ось я якось відволікалася, але зараз я зрозуміла, що треба щось робити. Ось такий в неї запустився копінговий механізм. І зараз швиденько поговорю про кожен із них. Перше, активний підхід. Буває так, що людині подобається вирішувати проблему. Ось є проблема, людина починає майже негайно її вирішувати. У такому випадку людина, по суті, починає геть зовсім поводитися, тому що у випадку втрати мало що можна зробити. І, відповідно, людина почувається у більшому горі, ніж ті, хто намагаються знайти для себе якусь соціальну підтримку. Якщо людина шукає соціальної підтримки, а не має однодумців, то це теж посилює відчуття втрати, тому що вона не може користатися своїм звичним механізмом копінговим, бо допомагає ділитися відчуттями такій людині. І тут лишається сподіватися, що ви допоможете їм в цьому, тому що коли їх вислухають, їх це заспокоїть. Уникання. Якщо людина не хоче говорити про те, що відбувається, сподіваючись, що якщо не звертати увагу на втрату, то воно якось саме зникне. Звісно ж, в нинішній ситуації це, на жаль, не варіант. І паліативна реакція. Це коли людина замість того, щоб подивитися в обличчя проблемі, починає робити щось інше. Наприклад, п'є чи займає голову іншими речами. Пасивна реакція – це постійно пережовувати ці всі думки, ганяти їх в голові. Це недобре. І це треба теж зупиняти. Вираз емоцій вибуховий. Іноді буває так, що люди так в собі ховають емоції, а потім вибухають вони. І іноді може бути так, що цей вибух станеться у вас
От людина почувається безпечно, вибух, і ви почнете думати, що я такого зробив. Але це їхній копінговий механізм може бути. Заспокійливі думки. Це коли людина сама себе намагається заспокоїти, каже собі, скоро це все закінчиться, втрутиться ООН. Тобто думки, які допомагають заспокоїтися. Отож, це копінгові механізми. І вже це пояснює різні реакції людей. Немає поганих чи хороших механізмів копінгу. Тут важливе питання, чи ваш копінговий механізм допомагає вам у цій ситуації. І саме про це ви можете з клієнтом поговорити, поцікавитися, як зазвичай людина реагує на складну ситуацію. Людина каже, наприклад, вам... зараз світло увімкну, перепрошую, стало темно. І вам, наприклад, відповідає, зазвичай я починаю вирішувати всі свої проблеми. Добре, а зараз для вас це працює? Ні, не працює. І людина почувається такою розхитаною, коли не може використати свій звичний копінговий механізм. І це було би дуже добре, якби допомогли людині зрозуміти. Ось дивіться, зазвичай ви робите ось так, а зараз ви опинилися у іншій ситуації. Далі, що впливає на процес переживання втрати? Якщо ми вважаємо, що ми життєстійкі, це допомагає. Але якщо людина починає думати, це кінець, я не можу підлаштуватися, то це викликає пригнічення. Відповідно, потрібно допомогти клієнтам зрозуміти, що вони робили в поганих ситуаціях в житті, що допомагало. Людина може сказати, наприклад, я молюся чи розмовляю з близькою людиною, тобто те, що допомагає їй. І тут також важливі прив'язаності. Наші прив'язаності з дитинства, дуже багато є інформації про прив'язаність, і дитина, яка мала безпечну прив'язаність до батьків в дитинстві, може регулювати краще свої емоції, і іноді підтримку вона отримує від самої себе. Далі, якщо ви не одні, то краще можна ділитися своїми думками. В процесі горювання люди часто опиняються наодинці, і соціальне середовище може заохочувати просто продовжувати жити і начебто нічого відчувати. Але людина може не знати, як пережити втрату, і треба, щоб фахівець, такий як ми, сказав, що це нормально горювати, гнівитися, сумувати. Це частина процесу переживання втрати. Але ось ми дивимося на наше соціальне середовище і думаємо, ага, вони отак роблять, то й мені треба так зробити. Але знову ж таки, згадуємо механізми копінгу, копінгові механізми. У кожного з нас вони свої. Крім того, впливає також культура наша. Я не знаю, як в Україні у вас, але в Нідерландах, на жаль, досить нормальним є і от якщо йдеться про розлучення, я, звісно, розумію, що зараз у нас йдеться більше про втрати, розділення родин і загибель, але коли відбувається розлучення, в людини, по суті, немає часу на переживання втрати, а на втрату потрібно звертати увагу. І ще як впливає культура? Релігія, католицизм, іслам чи інші вірування, тому мають певні настанови щодо переживання втрати. Але людина зазвичай має свій копінговий механізм. І, відповідно, важливо донести людині, що ви маєте робити це по-своєму. Немає поганого чи хорошого способу горювати. І врешті, що ми бачимо, що людина має по-новому сформулювати свою життєву історію.
сенс життю надається, коли ми розповідаємо, де ми народилися, як ми росли, як ми зустріли свого чоловіка чи дружину. Але коли відбувається втрата, виникає прогалина в цій історії. І заповнити цю прогалину можна лише зрозумівши, чому відбулася втрата, або надавши сенсу втраті. Це буде містком між старим життям і новим. І тут ви можете допомогти своєму клієнтові знайти інформацію, поговорити про сенс, яким вони наділяють втрату. Не які ми наділяємо, а вони саме. Можливо, вони розлучилися, партнер агресивний був, і ви, може, думаєте, о, добре, позбулися його. Але, можливо, сенс клієнту, клієнт надає інший, можливо, сумує за партнером, відчувається самотнім. Але треба поговорити про те, що означає для людини ця втрата, за чим ви сумуєте. Якщо людина каже, що ось моя родина виїхала за кордон, і вони там у безпеці, то ось така думка корисна, коли людина, наприклад, через щось гнівається, що вона одна. І також, якщо у вас будуть виникати по ходу запитання, то, будь ласка, пишіть їх, і Тетяна їх збере наприкінці, бо я говорю так в загальному. Зараз хотіла би поговорити про теорію горювання. Проводилися дослідження, проводилися опитування, дуже такі ґрунтовні. Ми з вами розглянемо види горювання і також три найважливіші теорії, які ми використовуємо в Нідерландах, і я знаю, що в США ці теорії теж використовують. Спочатку давайте поговоримо про нормальний процес горювання. Зазвичай при нормальному процесі горювання, хоча я не думала би, що я би взагалі вживала таку фразу, тому що те, що відбувається, це ненормально зараз із у вас. Але при нормальному процесі горювання, зазвичай, приблизно через 6 місяців людина повертається до нормального життя. Це не означає, що воно повністю нормальне, але людина принаймні знає, як далі жити. Але, як я вже казала раніше, людина починає переживати втрати тільки, коли вона почувається у безпеці. Може, ви це вже помічали. І от в Нідерландах ми помічали, що зазвичай декілька тижнів ніби такої тиші, спокою відбувається, а потім людина починає думати про те, що вона втратила. Іноді процес горювання починається пізніше або набагато пізніше після втрати. І я сподіваюся, що жахлива війна закінчиться якомога швидше, але просто пам'ятайте, що пізніше, після завершення війни, з'явиться у вас багато клієнтів, які почнуть переживати втрату. Далі. Ускладнене горювання, коли приблизно через 6 місяців, здається, ніби втрата сталася вчора. Часто це пов'язано з травмою. Наприклад, був авіаудар по будинку, і людина бачила, як летить снаряд на будинок і вбиває дорогу людину. Елізабет Кюблер-Росс, я впевнена, що ви про неї чули, швейцарська лікарка, і вона першою напрацювала теорію горювання і фази переживання втрати, які допомагають краще зрозуміти емоції, які переживають люди. Я використовую всі три теорії, про які ми будемо говорити, тому що вони нас ведуть у трьох напрямках. Елізабет Кюблер-Росс говорить про емоції, і вони не йдуть в лінійному порядку. Ні, це дуже такий змішаний процес. Дуже нормально, коли людина заперечує втрату.
Ви, можливо, помічали, що людина каже: та ні, все добре, я в безпеці. Тому що це у неї спосіб справитися з жахливими речами, які відбуваються. А гнів, емоція гніву – це щось таке, що людина виявляє тільки коли почувається в безпеці. І почуваються в безпеці вони зазвичай з вами. І от саме тому виявляють гнів із вами. Далі, торг. А якщо зробити те, або якби я була ліпшою дружиною і так далі. Починає людина торгуватися, шукає способів вийти з ситуації. І як тільки помічає, що нічого не допомагає, то заглиблюється у пригнічений стан. Це не зовсім депресія ще, а пригнічення. І далі це прийняття, не прийняття втрати, а прийняття ситуації. І зазвичай зображується цей процес отак, цикл горювання. Заперечення, гнів, торг. Я вам показую, тому що це те, що часто ми спостерігаємо, але не обов'язково воно і так іде вверх, вниз і так далі. Це дуже такий процес неоднорідний. І хотіла би показати вам коротеньке відео, трошечки додати гумору. Це відео є в інтернеті про процес горювання воно. І поки буде йти відео, я увімкну яскравішу лампу, щоб ви мене бачили. І, Тетяно, дайте знати, кивніть чи чутно відео. Нічого страшного. Це, напевно, не зибучий пісок. Та можна буде про це потім посміятися. Друга стадія – злість. Так ідеально просто дурнуватий сипучий пісок, дурні джунглі. Та зараз покусаю. Отже ж, скотина, зараза. Отже ж, блін, ці дурнуваті джунглі. Третій етап – торг. Дорогий Боже, це я, жираф. Послухай, може ти мені якось витягнеш із цього сипучого піску? Я обіцяю, не буду нікого кривдити. Пригнічення. Прийняття. Знаєте що? Ну, все нормально. Я думаю, що в раю будуть зелені соковиті листочки, автомати з смачною водою. Смерть, чекаю твоїх ніжних обіймів. Що? Це, здається, я до дна дістаю. Цікаво, як перекладач переклала все. Але це хороша наочна демонстрація теорії Кюблер-Рос. Далі. Завдання горювання. Дуже вони важливі, тому що вони привносять структуру у мою роботу з клієнтами, що переживають втрату. Тому що саме слово «завдання» допомагає нам зрозуміти, що робити в цьому процесі. Кюблер-Рос говорить про емоції, а завдання – це те, що потрібно зробити. Завдань є 4, і зараз із вами по них пройдемося. Перше – це визнати. Визнати, що відбулася втрата. І якщо це смерть або розлучення, то зазвичай в перші 9 місяців людина не зовсім відчуває, що людина загинула, чи що відбулося розлучення. Тобто вони начебто це знають, але вони цього не відчувають, і це можна помітити. І коли йдеться про смерть, от я помічала, що людина, якщо говорить про того, хто помер, вони говорять в теперішньому часі про цю людину. І відповідно я розумію, що ще
Завдання один треба зробити, і в першому завданні потрібно зібрати усю потрібну інформацію. Іноді це означає, що потрібно повернутися до того місця, де трапилося те чи інше, повернутися до місця, де було знищено будинок. Це жахлива картинка, але вона потрібна для того, щоб всю інформацію зібрати, щоб усвідомити, що втрата відбулася. Це ось як про історію, про наратив. Треба заповнити прогалину. Ця інформація потрібна. Треба побачити, відчути, що людина померла, і її вже не відчути. Складно усвідомити чиюсь смерть. І дуже важливо також попрощатися. Я не знаю, чи ті, хто з України їхали, мали час попрощатися, чи було так, що ой, поїзд приїхав, треба стрибати в поїзд, чи був час поговорити, сказати, я з тобою була дуже щаслива, якщо раптом ми не побачимося більше. Це дуже важливі речі, їх можна зробити і потім, але дуже важливо також і попрощатися з тілом. І коли люди проходять через розлучення, я знаю, що більшість з вас медіатори і допомагають тим, хто переживає розлучення чи інші складні ситуації, бачу, що Тетяна киває, то важливо поговорити про те, чому це відбулося. Важливо, щоб людина могла попрощатися із своїм шлюбом, із чоловіком чи дружиною, щоб не було це все різко. Поведінка, яка відбувається, це шок. І потім людина, згадуючи про це, каже, та в мене наче як туман був перед очима. Перший рік після втрати взагалі не пам'ятаю. Погіршується увага, паніка, з'являється виснаження і зосереджується лише на втраті. Це те, що відбувається в рамках роботи над першим завданням. І тут із клієнтом, який проходить горювання, що потрібно робити? Почати говорити про минуле, якої інформації зараз немає, яке життя було раніше, яке зараз. Тобто потрібно їхнє занурити в старе життя. Так їм можна допомогти пройти перше завдання. Тоді можна перейти до другого завдання. І знову ж таки, так само, як і з емоціями, тут не йдеться про лінійність, вони можуть перемішуватися, але це такі кроки, які мають відбутися, пройти, і потрібно стежити за станом, в якому при цьому перебуває клієнт. Друге завдання. Тут йдеться про глибші вже такі відчуття, про усвідомлення того, що відбулося, і які виникли почуття. Людина починає засмучуватися сильніше, ніж раніше, тому що людина починає усвідомлювати, старе життя ніколи не повернеться. І я не знаю, як в Україні чи в інших країнах, але в Нідерландах, коли людина переходить на ось цей другий етап, вже починають всі думати, о, все, завершується горювання, повертається людина на роботу, життя повертається до норми, але при тому не бачить дуже глибокий біль, який переживає людина, і він глибший, ніж при першому завданні. Поведінка, відчуття безпорадності, зневіра, пригніченість, плач. І трошечки перегукується це з теорією Елізабет Кюблер-Росс. І відбувається таке коливання між старим і новим життям. В першому завданні людина дуже зосереджена на старому житті повністю, а вже при другому завданні людина коливається між старим і новим. Третє завдання горювання – дослідити нове життя. Як можна розбудувати нове життя, не залишаючи позаду старе?
як після розлучення розбудувати нове життя, знаючи, що у вас це було спільне життя з цим партнером. Іноді про це дуже-дуже боляче думати, тому що багато чого в старому житті відбувалося, але воно було, це те, з чого ви починали. І, відповідно, людина знаходить спосіб, як триматися за старе втрачене життя. І тут я маю наголосити, що не треба відпускати повністю старе життя, а по-новому за нього триматися. Якщо люди розлучилися, але в них є спільні діти, то вони мають продовжувати бути партнерами, але вже партнерами по відношенню до дітей. Тобто треба все-таки своє старе життя якось за нього триматися. Мають бути ритуали, робити щось таке, до чого ви звикли, наприклад, щонеділі готувати, не знаю, пахлаву, наприклад. І коли ви виїхали за кордон, теж це продовжувати робити, тобто ритуал. І, власне, ті, хто переїжджають в інші країни, їх не треба заштовхувати в нові ритуали. Їм потрібно взяти ритуали зі старої країни, перенести їх в нову, тому що це їхнє минуле. Минуле не зникло для них. Минуле – це частина їхнього життя. І ось на цьому ми зосереджуємося з нашими клієнтами. Як продовжити, які ритуали можна робити. Четверте завдання горювання – це встановити зв'язок із новим життям, бути тут і зараз, і в майбутньому, але також із собою нести минуле. Потреба тут у людини – це увага. І теж уже на цьому етапі починають думати, та вже людина звикла жити одна, звикла до того, що у чоловіка вже там нова дружина, все добре. Ні, все ще вибудовує людина своє життя по-новому. І поведінка може бути така, людина про минуле говорить з меншим болем, більше з любов'ю. Може говорити так, ну, це було тоді, коли у нас із чоловіком все ще було добре. І зазвичай помітно, коли вже перейшли до цього етапу клієнти. Ось цей маленький будиночок, який ви бачите на екрані, це від жінки, яка втратила свою дитину. І наприкінці терапії вона купила цей будиночок, принесла дерев'яні ляльки і одна лялька із крильцями. І вона сказала, я хотіла, щоб інші побачили, що він є, що я його втратила, і він ще лишається зі мною. Наступне. Ось ми з вами розглянули емоції, завдання горювання, а зараз розглянемо процес. Модель подвійного процесу. І що можна помітити? Що люди перемикаються між орієнтуванням на втрату і на відновлення. І це допомагає побачити, чи, образно кажучи, правильно людина горює. Ну, це взагалі дивно звучить, тому що люди горюють дуже по-різному. Не можна взагалі стверджувати про те, що таке хороше горювання, але якщо відбувається така деескалація, перехід від одного явища до іншого, ніби спускаються так, то це можна сказати, хороший процес. Але в Україні, коли не можна просто спочатку орієнтуватися на втрату, а потім на відновлення, бо ще йдеться про виживання, а відновлення – це виживання, це питання відновлення життя. Так що ось ця частина процесу орієнтування і зосередження на втраті, вона відкладатиметься надалі, на майбутнє.
Далі, почуття, які переживає людина під час горювання. Це ті почуття, які ви можете помітити в розмові із клієнтом. І тут насправді не йдеться про те, чи це розлучення, чи смерть. Все одно ці відчуття з'являються. Почуття провини, чи не найскладніше почуття. Особливо це актуальне, коли йдеться про смерть людини. Тому що лише одна людина може вас пробачити, звільнити від провини, але її вже немає. Якщо, наприклад, ви посварилися із своїм чоловіком, пішли на роботу, і чоловік загинув чи помер, і це дуже складне відчуття залишається в людини. І як працювати з провиною, визнати провину, показати, що її можна переживати, що люди переживають провину. Дослідження показали, що коли люди відчувають провину, то у них з'являється така думка: ага, я ось такого не буду більше робити. Якщо виникне подібна ситуація в майбутньому, то я не так буду поводитися. Це такий ніби рух до майбутнього, щось, за що хочеться триматися. Так що провина виконує певну функцію. Вона допомагає людині ніби знову вхопитися за життя. Але це дуже складне почуття, почуття провини. Отож, визнання емоцій, які переживають люди, це дуже важливо для того, аби їм допомогти. І також іноді буває, що ми відчуваємо безпомічність, коли працюємо з тими, хто переживає втрату, бо ми хочемо вирішити проблему. Але пам'ятаємо, що найкращий спосіб допомогти людині – це показати, що ви розумієте, що вони відчувають. У мене була клієнтка, яка казала, що я була у трьох терапевтів і пішла від них, тому що вони намагалися вирішити мою проблему. А ви мене вислухали, ви ставили мені запитання, і це мені допомогло. Так що згадуйте про це, якщо будете відчувати безпомічність. Поведінка, яка може бути в людини, емоційна і фізична, як виявляється в емоціях і в тілі, на рівні емоцій, тут потрібно пам'ятати, що не найкращий цей стан для прийняття рішень. От, наприклад, коли до вас хтось приходить і хоче розлучитися, бо закоханий у когось іншого, і коли людина закохана, то там у мозку таке робиться, що людина не може чітко мислити. Людина просто думає собі: та ні, я хочу розлучитися, жити з новою людиною, це моя половинка, але це інша ситуація. А коли людина в стресі, не може чітко мислити дуже. І дуже важливо про це пам'ятати. І якщо в людини стається розлучення під час війни, то, можливо, це не найкраща ідея подавати на розлучення під час війни. Тому що тут постає питання, чи ви чітко мислите? Може вам здаватися, що так, але навряд чи. Можливо, тут ви можете допомогти клієнту трохи це рішення відкласти. Тут, звісно, залежить це, які ваші клієнти. І теж треба тут пам'ятати про те, що складно чітко мислити людині, можуть відбуватися перепади настрою, лабільність, непередбачуваність, агресивність, пригнічення, страх, паніка. І паніка змушує людей робити дуже дивні речі, фізичні прояви, які можуть відбуватися під час горювання. Ось вони на екрані. І є певні хибні уявлення про горювання. По-перше, що всі горюють однаково. Якщо я допоможу людині А,
І в людини Б горювання теж втрата партнера, так само буду працювати з ним. Ні, ставте запитання. Завжди будьте допитливими. Далі, також думають, що переживання втрати – це ніби висхідна пряма лінія, починаєте відбудовувати життя. Ні. У горюванні є кінцева дата. Ні. Існують стандартні кроки, як їх вжити? Ні. Є настанови, але нам потрібна гнучкість неймовірна в роботі з ними, тому що горювання – це процес з підйомами і спадами. Коли людина почуватиметься у безпеці, то, звісно ж, піде цей процес угору, але все одно коливання відбуваються. І що ви можете зробити як професіонали? Це дуже складно для вас, тому що вас просять про допомогу, але в першу чергу людині потрібно відчуття безпеки. Бо якщо людина не почувається безпечно, не може відбудувати життя, бо нема чого відбудовувати. Але тим не менше є те, з чим ви можете допомогти. Може допомогти людині думати про приємні моменти, згадувати щось хороше. І іноді тут можна таку стратегію застосувати. Прикидайтеся, поки це не стане правдою. Просто встаньте зранку собі, кажіть, сьогодні буде хороший день. І допоможіть людині почати думати позитивно. Негативні думки десь будуть там закрадатися в голову, але це краще, ніж коли людина встає і починає думати, о, сьогодні буде жахливий день. Далі, порадьте їм говорити собі те, від чого їм стає краще. Можете в них розпитатися, що ви можете собі сказати таке, що воно було, що було б вам краще. Щоб ви дитині сказали, щоб їй стало краще. І собі таке саме скажіть. Далі, почуття гумору. Гумор може бути дуже корисним у такій ситуації. Можливо, ви були на семінарі Стівена Код, він про стрес говорить. Для мене важливо дуже говорити про стрес. І в стресі людина не може чітко мислити. Людина може або нічого взагалі не робити, або надмір реагувати. Можуть у бомбосховищах починати люди сваритися саме через ось таке переживання стресу. І, відповідно, небагато лишається простору мозкові маневрувати. Коли стрес зменшується, уже це ніби вікно більше, і мозок починає краще реагувати. І я не знаю, чи ви добре бачите цей слайд, але це із інвентаризації життєвого стресу за Холмс Рає. І якщо людина набирає більше, ніж 300 балів, то можна очікувати зрив. У вашій ситуації у вас вже більше 300 і смерті відбуваються, розлуки в сім'ї, розлучення, ув'язнення, тримають полоненими близьких, травми, шлюб, проблеми з шлюбом, втрата роботи. І тут війна навіть і не згадується у цій шкалі. Так що я думаю, що це би взагалі був номер один відчуття небезпеки. В Нідерландах люди, які воювали в інших країнах і повернулися, переживають ПТСР. Оце відчуття, коли
почуваєшся в небезпеці, коли виходиш на вулицю, дуже нищівне, а ви це переживаєте щодня. Так що у вас стрес просто до небес височезний. Що ми можемо зробити в стресі? Але спочатку хотіла показати вам невеличке відео, 4 хвилини. Тут пояснюється те, що відбувається у мозку і як це впливає на мислення. А тут є субтитри, здається, так що тут має бути це видно. Чи чутно? Чи ви спите неспокійно, почуваючись роздратованим, забуваючи дрібниці, відчуваючи себе розбитим, ізольованим? Не хвилюйтесь, всі через це проходили. Ймовірно, у вас просто стрес. Стрес – це не завжди погано. Він може створити порив додаткової енергії та уваги, коли ви граєте у командні ігри чи повинні говорити перед публікою. Та коли це триває довгий час, саме з цим ми стикаємося день за днем. Стрес починає змінювати ваш мозок. Хронічний стрес, як при перевантаженнях чи сварках удома, може вплинути на розмір мозку, його структуру та функціонування, і навіть на ваші гени. Стрес починається з того, що ми звемо гіпоталамо-гіпофізарною наднирковою віссю. Серії взаємодії між ендокринними залозами в мозку на нирки, які контролюють реакцію тіла на стрес. Коли мозок виявляє стресову ситуацію, ваша вісь ГГН миттєво активізується та виробляє гормон кортизол, який налаштовує тіло на миттєву реакцію. Та великі дози кортизолу протягом тривалого часу спустошують ваш мозок. Наприклад, хронічний стрес підвищує рівень активності та число нейронних зв'язків в мигдалині, центру страху вашого мозку. І коли зростає рівень кортизолу, електричні сигнали у вашому гіпокампусі, частина мозку, яка асоціюється з навчанням, пам'яттю та контролем стресу, погіршується. Гіпокампус також стримує активність осі ГГН, і коли вона стає слабшою, те ж саме відбувається і з вашою здатністю контролювати стрес. Хоча це ще не все. Кортизол може буквально зменшити ваш мозок. Велика його кількість призводить до втрати синаптичних зв'язків між нейронами та скорочення префронтальної кори, частини вашого мозку, яка регулює такі функції, як концентрація, прийняття рішень, судження та соціальна взаємодія. Він також зменшує кількість нових мозкових клітин, які виробляються в гіпокампусі. Ось чому хронічний стрес робить для вас важчим навчання та запам'ятовування речей, а також створює передумови для серйозніших проблем, таких як депресія і, врешті, хвороба Альцгеймера. Наслідки стресу можуть дістатись до ДНК вашого мозку. Plays a part in determining how that baby responds to stress later in life. The pups of nurturing moms. В подальшому житті пацюки, яких вигодовували, стали менш чутливими до стресів, бо їх мозок створив більше рецепторів кортизолу, які затримують кортизол та послаблюють реакцію на стрес. У пацюків недбайливих мам був протилежний результат, і вони були більш чутливими до стресів протягом свого життя. Це вважається епігенетичними змінами, тобто які впливають на те, як поводять себе гени, без прямої зміни генетичного коду. Зміни можна обернути на протилежні, якщо поміняти місцями мам. Результат буде дивовижним. Епігенетичні зміни, спричинені однією мамою-пацючихою, передались багатьом поколінням пацюків після неї. Іншими словами, результати цих дій були спадковими. Хоча це ще не всі погані новини. Існує багато зворотних шляхів, як кортизол впливає на мозок під стресом. Найпотужнішою зброєю є вправи та медитація, які включають в себе глибоке дихання, цілковите усвідомлення та зосередження на оточуючих речах. Обидві вправи знижують стрес та збільшують розмір гіпокампусу, таким чином покращуючи пам'ять. Тож, ви не будете почуватися переможеними буденним життям. Здобудьте контроль над своїм стресом до того, як він почне контролювати вас. Okay, so that's already one good message.
Такий хороший меседж. Медитуйте. Медитація може починатися з 3-хвилинної медитації і потім поступово збільшуватися. Це можна робити і в бомбосховищі. Звісно ж, біг зараз це не дуже безпечно, але є те, що можна зробити і в приміщенні. Отож, я згадувала про пережовування думок і треба клієнтів підвести до думки про те, що насправді потрібно продумувати. Можливо, ви знаєте, що є три цикли: цикл контролю, цикл впливу і коло контролю, коло впливу і коло тривоги. І якщо є проблема із колом контролю, то дуже складно щось робити, мало що людина може зробити. Але іноді можна такій людині сказати: не витрачайте на це енергію, тому що ви нічого не зробите. Свою енергію присвятіть тому, на що ви можете повпливати. Далі, якщо клієнт дійсно це зробить, повернеться навіть невеличке відчуття контролю, і людина буде почуватися ліпше. Може тут допомогти медитація. Якщо людина почне медитувати, от що людині до снаги? Людина починає думати: о, я можу зробити щось, що мені допомагає. Тож, можна змінити тут коло контролю, але можна також змінити те, що в колі впливу. Звісно, можна спробувати щось зробити, але тут питання, чи воно допомагає. І можна з клієнтом піти по цих трьох колах і попросити у них написати те, що у них в колі контролю, колі впливу і колі тривоги. І от якщо ви вдома і за щось тривожитеся, напишіть це у якесь коло. Як управляти стресовими подіями? Ми знаємо з досліджень, що тілу хочеться діяти. Допоможіть клієнтам діяти. Навіть якщо це рух не до рішення, все одно це рух тіла. Якщо людина пригнічена, вона може просто сидіти вдома, в кріслі, почуватися пригнічено. Допоможіть такій людині почати рухатися. Хай хоча б в приміщенні почне ходити. Воно звучить так дивно, але все одно це допомагає. Дихання допомагає заспокоїтися. Тут англійською вправа написана, але ви отримаєте презентацію українською. І тут вправа на рахунок 1, 2, 3, 4, вдих, на два рахунки затримати дихання, на 1, 2, 3, 4, 5, 6, видих, на два рахунки затримати дихання і вдих на 4 рахунки. Це дуже корисна вправа для людей в стресі, і її можна робити де завгодно. Просто потрібно про це згадати. І ця дихальна вправа – це теж практика зосередження, усвідомленості моменту. І людина має розуміти, що все добре. Ось дивлюся на Тетяну. Тетяна, тут є все добре зараз, воно може змінитися, а зараз це добре. Пітер має чудову вправу із диханням. Я хотіла з нею з вами поділитися. Звук тут дає таку вібрацію в тілі. Можливо, ви теж можете її спробувати для того, щоб відчути, що відбувається у тілі. Це допомагає людям, які переживають відчай. Дуже корисна вправа, коли ви маєте сильні, переживаєте сильні відчуття. Дуже проста вправа, але дуже потужна. Але вона також може викликати різні емоції і різні відчуття, звісно ж. Але яка тут основна ідея? Глибокий вдих робите і на видиху робите звук ву. Наче це з нутра йде. І видихаєте наповну. Потім
вдихаєте, заповнюючи живіт, груди, і знову видихаєте зі звуком ву. Вібрація йде від живота. І для тих, хто дивиться мене онлайн, маю попередити, що це викликає певні відчуття і емоції, які вже могли бути всередині вас дуже довго, але не виявлені. Тому лагідно, але наповно вдихаємо і видихаємо зі звуком ву від живота. Звук має йти під час всього видиху. Потім знову вдихаємо, заповнюємо живіт, груди і знову видихаємо. До живота. І відпочиваємо. І зверніть увагу на відчуття в тілі, почуття, думки, якісь образи, які виникають. Знову поверніться до відчуттів, які у вас з'явилися в тілі, думки, образи. І ось така вправа. Це можна зробити з вашими клієнтами, розпитатися про їхні відчуття. Ось тут чудова така книжка від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Важливі навики в періоди стресу. Там дуже багато ілюстрацій, вона перекладена різними мовами, теж є українською. Так що, будь ласка, її завантажуйте, буде посилання на неї, вона дуже корисна. Що можете ви зробити? Мовчання для того, щоб докопатися до найбільшої глибини. Дуже тяжко іноді буває людині мовчати. Мені декілька тижнів тому написав клієнт: хочу подякувати вам за сеанс, тому що ви просто мовчали. І я занурився в свої відчуття. Саме завдяки тому, що ви мовчали. Ми можемо це зробити. Далі, використовуйте мову тіла для того, щоб показати, що вони вам не байдужі. Дивіться в очі, кивайте, давайте їм зрозуміти, що ви їх чуєте. І підбирайте слова, найвлучніші такі слова, які можуть внести ясність. І якщо вам це вдасться, людина може краще зрозуміти себе саму, почувши ваші слова. І практичні навики – дихання тощо. Головне – це слухати клієнта своїми словами, переказувати те, що ви від клієнта почули. Слухати – це найважливіше. Як іноді кажуть, якби людина мала говорити більше, то було б у нас два рота, але у нас двоє вух і один рот. Терапевтичне мовчання, я вже про це згадувала. Емпатія, запланувала я це відео показати, але пошукайте, будь ласка, його онлайн самі, я його проскочу, бо я бачу, що у нас уже збігає час, а я хочу показати ще одне відео, і на цьому закінчиться презентація. Методи, які можна використовувати. Важливо пояснити клієнту, що відбувається, для того, щоб вони наповнили сенсом відчуття, свої емоції, для того, щоб клієнт міг переструктурувати свою історію. Можна давати письмові вправи. Їх можна робити де завгодно, але це допомагає. Далі, ритуали горювання.
арт-терапія, малювання, робота з глиною. Я розумію, що ви не є арт-терапевтами, але іноді можна попросити клієнта щось намалювати, і це буде дуже для вас інформативно. Далі. Чи хоче клієнт поговорити з людиною, якої більше нема в його житті? Можна тут використати метод порожнього крісла і уявляти, що ця людина там є. Клієнт може пересідати з одного крісла на інше і так от моделювати ситуацію. Відбиток життя. Що людина несе, засвоїла з старого життя? І на завершення ще раз Пітер Левін із дуже хорошою вправою, яка допомагає відчуття безпеки людині створити. Теж десь 4 хвилини, і потім у нас будуть запитання. Коли людина пережила травму, то майже зникає відчуття безпеки. Коли людина не почувається в безпеці, то їх дуже тяжко переконати в тому, що це не так, тому що травма дуже глибоко заходить в мозок. Як же ж ми можемо працювати із мозком, із тілом, щоб клієнт відчував безпечно, особливо, якщо він не у вас у кабінеті? Пітер Левін покаже 2 прийоми, які можуть використати для себе, заспокоїти і провести саморегуляцію. І що особливо корисно у цих техніках, що клієнти можуть їх використовувати, де б вони не були. Слово Пітеру. Коли людина почувається травмованою, то відчуття безпеки майже немає. І нам, як терапевтам, треба хоча б трошечки створити для людини острівець безпеки, показати, що можна створити для себе відчуття безпеки. Щось сталося, і ви це пережили. І зараз ми зберемо ось ці розбиті уламки, щоб зібрати вас знову. Ще дещо важливо в терапії травми, якомога швидше терапевту потрібно надати інструменти, допомогти клієнту почуватися відносно безпечно. Тому що якщо єдине місце, де вони почуваються безпечно, це у вас, у терапевта, то коли вони від вас виходять і починають почуватися знову нажаханими, безпомічними, то дуже часто вони починають себе відчувати повністю залежними від терапевта. І якщо нам вдасться дати їм хоч найменший інструмент для самозаспокоєння і саморегуляції, і я часто показую декілька інструментів клієнтові, не знаю, чи ви бачите, зараз трошечки відсунуся. То ось що треба робити. Праву руку під ліву кладете з боку серця, а іншу на плече. І просто відчуйте, яке з'являється відчуття. Не тільки як відчуваються руки, а що в тілі. Більшість людей скажуть, що це заспокоює. А я би сказав, що це допомагає з'явитися відчуттю такої ніби ємкості тіла, як ємкість наших відчуттів і почуттів. Це все у тілі. Це ємність. Наші плечі, боки, грудина. І коли людина відчуває цю ємність, то тоді емоції і відчуття не настільки переповнення дають відчуття. Відчувається, що ніби вони в ємності.
Далі, руку можна покласти на лоб і на грудину. Можна очі заплющити або ні. І іноді люди почуваються в небезпеці, коли очі заплющують. Але з допомогою такого прийому люди відчувають, що відбувається між долонями. Може зміну температури чи якийсь потік енергії. І я раджу руки так трошки потримати. Може бути зовсім трошки, по 5 чи 10 хвилин, поки не відчують певну зміну. І тоді нижня рука лишається на місці, а верхня рука опускається на живіт. І треба дочекатися, поки відбудеться певна зміна, певний потік. Іноді буває, що людина не може заснути, але коли таку техніку використовує, то краще засинає і краще сняться сни, більш корисні. Є також і інші техніки, такі як постукування, теппінг. Для декого це дуже добре працює. Можна постукувати по шкірі для того, щоб відчути власні кордони, тому що у травмованих людей є проріха у власних кордонах. І коли так простукати, проляскати тіло, відчувають вони краще свої кордони і краще справляються з відчуттями і емоціями. Можна також трошечки стискати м'язи, це теж допомагає повернути відчуття власних кордонів. Так, багато рекомендацій, багато інформації, але пізніше можете подивитися цей вебінар. І порада моя вам, слухайте, дайте зрозуміти, що ви чуєте, і слухати це дуже корисно, добре. І висновок, не давайте небажаних порад, виявляйте емпатію, відволікання – це добре, в міру. Треба все-таки подивитися в обличчя втрати, якщо людина почувається безпечно. Ставте запитання, дайте кілька практичних вправ. І найважливіше – це покажіть, що ви бачите їхні відчуття, ви знаєте, слухайте серцем. Тетяна, тепер слово вам, і перейдемо до запитань. Дякую. Дякую, дуже дякую вам, Ленік. І щодо чату, так, те, що я бачу в чаті, колеги, я зразу скажу про те, що в чаті, телеграм-чаті школи Mediation School буде викладена презентація українською. Там будуть всі посилання на відео та на книгу, про яку говорила Леонід. Тому я зараз не зупиняюся стосовно коментарів щодо посилання на книгу. І так само і запис вебінару буде також там в телеграм-чаті школи. Так, я зараз скину посилання сюди на телеграм-чат школи, і ви зможете доєднатися. Щодо питань, колеги, чи є в когось зараз питання, то, будь ласка, вмикайте мікрофон і ставте питання, якщо є питання щодо інформації, яку ви почули. І я запитаю ще. Дай, Ірина, зараз хвилинку. Я ще запитаю, був коментар від Каті Наровської. Каті, хотіла б ти питання поставити у зв'язку з тим, що, на твій погляд, стадія прийняття, вона виглядає по-інакшому, ніж те, як було в відео з тим жирафом. Чи є якесь питання, так? Да? Дякую, колеги, вибачте за голос, трохи прихворіла і не буду з відео через це. Але дійсно запитання в тому, що слова жирафи з відео, яке продемонстровано, мені більше відгукується про таке
самозаспокоєння і уникаючу поведінку, та, наче знову на першу стадію уникнення потрапив. Чи не вважає Леонік, що ну, тут, можливо, ознаками прийняття більше було б щось на кшталт фраз про «О, так це, здається, такі сипучі піски». Да, і вони реально мене поглинають, то що я можу з цим зробити, да? Що є довкола мене, як я можу собі допомогти, ну, про якісь такі думки. Дякую. What a very clear, you've looked really good at the video. Дуже ви уважні були до відео, тому що це важливо, тут важливо, як саме людина це каже. Так, я приймаю те, що сталося, особливо, коли людина вже наприкінці життя. Я приймаю все, все добре і так далі. Тут важливий тон голосу. А якщо людина каже, все добре, добре, я з цим впораюсь, все добре, то тоді ви розумієте, що ні, це не так. Дякую, Леонік. Зараз я ще спробую. Вибачте, що перебила, можливо, дякую. Це пояснення про те, що це про переживання людини перед кінцем свого життя, воно додало контексту і пояснення. Дякую. Угу. Так, ще таке питання, Леонік. Чи є, на ваш погляд, особливості переживання втрати здоров'я, які пов'язані з ампутацією або з спинальними травмами? Yes. They all... No, this the theory is exactly the same. Ні, теорія така сама. Було досліджено, яке ось каже, у вас є якийсь певний рівень життя. І ось людина, наприклад, опинилася у візку інвалідному, і рівень життя падає. І люди вміють адаптуватися. Це неймовірно просто. Ось коли війна почалася, впав рівень життя, але ви звикаєте до цього. Ви звикаєте жити без відчуття безпеки. І так само з тими, хто опиняється у інвалідному візку. Вони поступово виходять на той самий рівень впевненості. І іноді складно дуже навіть зрозуміти, коли людина каже, я щасливий. Як щасливий? Ніг немає, ходити не може. Але людина щаслива, тому що вона скоригувала і вийшла на свій рівень життя. Так що теорія тут одна і та сама. Треба це все в собі пережити. Угу. Дякую. Ірина, будь ласка, вмикайте мікрофон, ваше питання. Може, дуже складне, але раз є нагода, я задам. Особливості горювання, може, є якісь рекомендації. Був розрив шлюбу з аб'юзером, і людина тяжко це переживає і хоче повернутись. Як їй можна допомогти? Yes, that's a complicated question. Так, це дійсно складне запитання, непросте, тому що аб'юз був в її зоні комфорту, вона до цього звикла. І як тільки вона, як тільки людина виходить із поганої ситуації, вона забуває, наскільки це було погано, починає думати знову про хороше. Так що, можливо, перед тим, як повертатися до чоловіка, їй треба описати свою життєву історію з ним, як це відбувалося, як вона почувалася, і який зараз вона баланс бачить. Бо може їй краще бути з аб'юзом, але й з чоловіком. Але треба, щоб вона сама своїми словами це розписала. І не можна просто почати казати їй, ні-ні-ні, не роби цього, бо вона може бути до цього звикла. Крім того, можуть бути в неї проблеми з прив'язаністю. Можливо, вона звикла до того, що люди не хочуть з нею лишатися, і вона за це хапається, от як дитина. Дитина хоче просто, щоб мама чи тато любили її, і дитина починає дуже
Може, така в неї теж проблема. Не знаю, який в неї тип прив'язаності. Але людина з безпечним типом прив'язаності ніколи не буде повертатися до аб'юзера. Так що там точно щось є. І, можливо, ви з нею можете це з'ясувати. Запитати, що буде, якщо ви повернетеся. Що у вас буде, чого немає зараз? Хороше чи погане? Чи відповіла на ваше запитання? Так, дякую. Дякую. Таке питання. Як справлятися з тим, коли людина муміфікує втрату, зберігає речі, кімнату без змін? Що можна зробити, щоб допомогти? A shrine. That's, yes. That's very normal in bereavement. Це нормально при горюванні. В перший рік особливо це спостерігається. Я не знаю, як довго вже пройшло після втрати у цьому випадку. Не нам вирішувати, що людині пора ці речі повикидати. Людина тримається за ту людину, яка вона втратила, тому що, можливо, все їхнє оточення каже відпустити. Але це могло бути найважливіше для людини, і, відповідно, вона починає ці всі речі збирати. І якщо ви показуєте розуміння, просите, розкажіть мені, будь ласка, що це для вас означає, ось ці всі зібрані речі, то майже завжди в такому випадку виявляється, що людина хоче продовжити жити і починає потихеньку цих речей позбавлятися. Але для цього свій час. У декого це 3-5 років, для декого 3 місяці. Я не знаю, як давно відбулася втрата, але не переживайте, людині це треба. Що більше це вона робить, то більше це означає, що оточення каже їм, що треба відпустити вже втрату. Угу. Дякую. Ленік, ще таке питання. Ви в презентації казали про те, що за шкалою є деякі рівні при втраті близької людини або якихось подій. І що якщо ця сума перевищує 300, то може бути зрив, ви сказали. І є таке питання, а якщо відбуваються втрати одна за одною, тобто нема часу на проживання, тобто на горювання нема часу. Yes. Як допомогти людині, з чим працювати? З останньою травмою, чи з першою, чи зі всіма підряд? Тобто з чого почати і як працювати з цим? What a great question. Чудове запитання. І втрати, які накопичилися, вони ніби зливаються воєдине, тому що немає часу кожну з них пережити. І все залежить від клієнта. З клієнтом можна поговорити і з'ясувати, що постійно в розмові зринає. І ви зрозумієте, це найглибша втрата. Якщо людина, наприклад, втратила чоловіка, це я просто для прикладу кажу, і також будинок, потім роботу втрачає, починаєте говорити з людиною, і вона весь час каже, я не знаю, де мені ночувати, то ви розумієте, що найважливіший будинок. Працюємо з цим. А іноді я клієнтів питаю, з чого почнемо? Зараз що для вас найважливіше? Про що ви хотіли би поговорити? І знову ж таки, тут потрібно допомогти людині зменшити стрес, над диханням попрацювати, медитацію, тому що точно там крутиться безліч думок, допомогти людині записати думки, які в неї в голові. І просто неймовірно, наскільки допомагає вправа згадати ті думки, які в людини в голові. Угу. Так, дуже дякую.
Колеги, я ще бачила, в когось була рука, але я зараз вже не бачу, чи є ще питання. Да, тут в когось, бо ще в чаті є питання, але чомусь я більше не бачу руки, яка була піднята. Добре, таке питання. Що робити, якщо є велика певна прив'язаність до речей, наприклад, якщо викидаю шкарпетки, то обов'язково зв'язую їх, типу, щоб не розлучились з взуттям так само. Oh, I'm sorry. I don't think I really understand. Я не зовсім розумію питання. У мене тут шкарпетки, картинка шкарпеток, які зв'язуються. Не зовсім розумію, перепрошую. Можете, будь ласка, уточнити? Якщо я правильно зрозуміла, да, якщо я правильно зрозуміла, колеги, хто написав, будь ласка, ну, якщо я помиляюся, то поправте мене. Так важко позбутися речей, що перед тим, як викинути на сміття, то зв'язують шкарпетки, і тоді можна їх, да, позбутися. Тобто вони разом, і навіть якщо вони вже без мене, але вони разом. Так само зв'язують взуття. Okay, if that's correct, I get an idea of what might be going on. А так, тоді я розумію, що відбувається. Правильно, так? Yeah, it's one. I think it's yeah, it's nice. I think it's nice. Цікаво, чому це ви робите? Це не про розлуку із партнерами, а розлуку із речами, щоб речі лишалися разом, щоб одна шкарпетка не була окремо від іншої. Не знаю. Якщо людину це не тривожить, то я би теж не тривожилася. Трошечки воно схоже на ОКР, обсесивно-компульсивний розлад, можливо, але не знаю. Мені тут найважливіше, що якщо вам від того немає шкоди, якщо тільки у вас один черевик, ви хочете його викинути, але він лишається вдома, бо ви іншого не можете знайти, то інше. І якщо це створює такий стрес, бо ви не можете їх викинути разом, от тоді це проблема. А якщо ні, ну тоді не знаю. Ну, така цікавинка. Угу. Так, дуже дякую. І я бачу, Ніна, якщо я не помиляюся, да, то ви також в Голландії. І тому, Леонік, до вас в чаті коментар голландською. Да, дякую за, да, за цей вебінар. Ніна, я... Oh, I should look the chat in. Угу. Так, зараз гляну тоді на чат. На жаль, не бачу чат, боюся наклацати щось таке, що зникне взагалі. Да, я вже переклала, да, там подяка за вебінар, за цікаву і корисну інформацію, да, за поради, за спілкування, вдячність, вам велика вдячність. І дуже багато коментарів, дійсно, дуже багато в чаті коментарів з вдячністю вам за вебінар, за корисний, за дуже для нас цінний саме зараз цей час і за ті поради, які ви надали нам. І саме головне – це про практичні такі tools, інструменти, де, як ми можемо допомагати і працювати з клієнтами і в, ну, і допомагати впоратися з втратами, з якими ми зараз працюємо. Бо дійсно, коли ми працюємо як сімейні медіатори, зараз кризова медіація починається з того, що ми починаємо роботу саме з втратою, тобто з втратою роботи, втратою житла, втратою близької людини, а вже після цього ми можемо переходити до роботи з конфліктом, який відбувається в родинах.
Тому дуже вам вдячні за те, що да, ми змогли з вами зустрітися і почути вас. Колеги, я всім дякую за участь, за вашу активну участь, за ваші питання, коментарі. Ще раз велика подяка Леонід, і я бачу тут мою подругу, мою, yes. Да, мою дорогеньку Верле. Верле, да, тобі також вдячність за знайомство з Леонік і за те, що да, порадила нам провести цей вебінар і за організацію, за співорганізацію цього вебінару. Колеги, дякую всім, дякую нашій Олені, перекладачу. Як завжди, да, дуже було все, все класно, все супер. Леонік, я вам ще раз вдячна. Yes. І да, до побачення. I would like to take the opportunity to wish you all the best. Хочу вам побажати всього найкращого, любові, миру. Ми всі вас у Нідерландах підтримуємо, кожен по-своєму. Uh-huh. Дякую вам. Дякую всім, добраніч, да, і до нових зустрічей. Будь ласка, переходьте до чату Telegram школи. Приєднуйтесь, там будуть посилання і на запис, і там буде презентація. Все, всім гарного вечора, миру нам всім і безпечного вам простору.